Вихованці Центру творчості дітей та юнацтва придбали та передали 4 міношукачі прикордонникам. Спортивні клуби «Дайва» під керівництвом Світлани Бургун та «Торнадо» під керівництвом Світлани Дяченко об'єднали зусилля та спільно з батьками вихованців передали кошти. Завдяки такій ініціативі прикордонники були забезпечені необхідним обладнанням. В зв'язку з тим, що обстріли Чернігівської області відбуваються, особливо прикордоння, щодоби, багато снарядів, які прилітають, не розриваються, і вони несуть небезпеку як для місцевих мешканців, так і для військовослужбовців. І цього залізяча русні залишається на нашій території дуже багато, яке несе дуже велику небезпеку. І це все з часом необхідно буде розміновувати, шукати, так скажемо, утилізувати. І для цього необхідні дані матеріали, те, що ми сьогодні отримали. До збору також долучився благодійний фонд «Ми допомагаємо Україні», який очолює Ігор Шмигін. Ми зібрали кошти, і у нас з'явилася можливість купити 4 самих дефіцитних на сьогоднішній день, самих дефіцитних пінпоінтерів. Це такі міноіскателі з допомогою катушки, доповнительна катушка, яка допомагає шукати міни і вибухонебезпечні предмети. Обладнання було передане військовослужбовцям у ході благодійного учбово-методичного семінару. Діти демонстрували свою майстерність та професіоналізм. Свою гордість за учнів бойового мистецтва висловила директор Центру творчості дітей та юнацтва Тетяна Савченко. Патріотичні, сильні, мужні. Коли дивишся на вас, радієш від того, що в нас є майбутнє нашої держави. Ваш титанічний труд – це дуже велике досягнення особисто вас і такого чудового керівника, як наш керівник Центру творчості дітей та юнацтва Дяченко Світлана Сергіївна. Це ми взяли таку якби естафету, бо в Житомирі теж багато дітей займається, які до вони теж дуже активно допомагають фонду і, в принципі, ну, закупівлі міношукачів. От і ми вирішили своєму Чернігівській області, тому що вона дуже замінована також, і в нас і в ліс не можна піти. І це ми вирішили долучитися теж. Тренерка клубу Світлана Дяченко говорить: донати на Збройні сили України – це патріотичне виховання молодого покоління. Сьогодні спортивний клуб «Торнадо» відвідує 80 вихованців, і кожен з них робить особливий вклад у допомогу військовим. Якщо ми не будемо гуртуватись і робити щось разом, то перемоги ми не побачимо ніколи. І тому ми разом гуртуємося, донатимо на ЗСУ, робимо збори і все кидаємо. І так потрошку і перемогу збираємо. Разом з благодійним фондом «Ми допомагаємо Україні», який очолює президент Асоціації Айкідо Айкікай України, на підтримку програми «Чиста земля України» вихованцями клубу було зібрано 36 тисяч гривень. На ці кошти, окрім міношукачів, прикордонникам було передано різне необхідне приладдя та засоби гігієни. Семінар пройшов з гаслом «Разом до перемоги». Його проводив заслужений тренер Айкідо, президент Асоціації Айкідо Айкікай України Ігор Шмигін. На заході було представлено показові виступи вихованців спортивних клубів. Запрошені на семінар кінологи прикордонного загону продемонстрували дітям роботу четверолапих підопічних з пошуку вибухівки, наркотичних засобів та зброї. Усі присутні висловлювали лише позитивні враження. Дуже сподобалось, звичайно, дуже приємно, що молодь наша займається спортом, не лише сидить в гаджетах. Ви бачили, як гарно діточки володіють бойовим мистецтвом. Це будущі наші захисники, і пишаємося.